Добрий вечір. В студії Катерина Мізіна. І зараз ми будемо говорити з моїми гостями про таку приємну і кольорову річ на таку тему, як мультики. От. І от мої гості сьогодні – це Сергій Мельниченко та Олена Голубєва, аніматори студії «Червоний собака». Вони мені по секрету розказали, ну не дуже по секрету, але розказали, що насправді в світ спершу з'явилося не кіно, а анімація. Невже? Це правда? Правда. Розкажіть трошки, ну як так сталося? Ну так, трошки в кількох словах, щоб наші глядачі розуміли. Анімація трохи старіша за кіно. І анімаційний фільм Еміля Рейно з'явилося майже на 20 років раніше, ніж славетний фільм братів Люм'єрів. Угу. І це було достатньо успішно, достатньо затребувана історія, тому що там трохи був інакший технічний процес, можна було малювати на плівці, і от таким чином анімація з'явилася раніше. Але потім з'явилося кіно. Угу. Розкажіть тоді трошечки про себе. Зараз ми будемо підготувати нам сюжет з вашого воркшопу практичного, який був на майстерні талантів під час кінофестивалю «Молодість». От, а тим часом розкажіть, чим ви займаєтеся от в студії «Червоний собака»? Що ви там такого цікавого робите? Наверно, Олена, так. Да. Ну, можеш ти, Сергій, може Олена, ви самі вирішуєте, хто там. Так що по черзі рівно. Ми коли-то почали, тобто у мене вот это вот увлечение анімації, оно таке вот з дитинства, да? То есть я, наверно, уже знав там, що мені більше всього нравится этот вид искусства, потому что он в себя вбирает все виды искусства, которые есть, такой всеобъемлющий, да. Мне всегда хотелось вот всем заниматься, да, там, и лепить, и рисовать, там, и снимать, и что-то там возиться. Класс, там. Я прекрасно, что колись придумала анимацию, да, что ты смех себе в усём. И поэтому вот какой-то такой путь был, да, то есть я пришел на студию «Укранимофильм», когда-то работать, да, там проработал, потом увидел, что мне образования не хватает, я пошел в Карпенко Кары учиться там на режиссера, то есть проучился. Режиссера анимационного фильма. Да, режиссера анимационного фильма, я закончил. Вот. А потом, когда уже вышел, да, то, ну, все у нас вот как это бушевало, работы не было, да, студия меня выгнала вот после института. Чего? И... Слишком образованный стал. Да-да-да. Они решили, что, наверное, как это, меня не стоит брать. Я еще что-то там работал в фильмах, но уже как по договору, да. Угу. А потом у нас вот выникла с Леной такая идея, чтобы сделать собственную студию, да, в которой мы уже сами будем знать, потому что, да, мы уже много научились. А она психолог по образованию. Ну, это да. Моя вот частина, нас... я теж розкажу свою частину. Объединилась психология з анімації. Мене колись запросили читати психологію творчості в той самий Карпенко Кари, і мені, окрім психології, де достатньо там, окрім дослідницьких якихось продуктів, достатньо ефемерний продукт, мені дуже подобалось щось таке, що можна бачити на екрані. І Сергій мене захопив цією ідеєю, що анімація, вона це інтегроване мистецтво, і психологія там також є. І ми вирішили так поєднати. І на той момент ще з'явилася можливість, коли дитячий центр творчості в Солом'янському районі, він надав, вони підтримали цю ідею, щоб зробити навчальну студію, і ми вже стільки років з ними, вже 10 років з ними працюємо, і реалізували там і навчальні, і творчі якісь проєкти з анімацією. Скільки років вже існує студія? Наступного року 10. Тобто майже ювілей вже. Так, мабуть, що так. І це виявилося, що анімація, вона дійсно об'єднує, інтегрує в собі всі мистецтва. І навіть психологію. Це був той момент, коли навіть в Україні ніхто не випускав анімацію. Був один рік, коли ніхто цим не займався. І ми так сконцентрувалися на навчанні. А потім наші діти, які навчались, вони підросли. Ми зробили, що можна робити, розширювати, робити навчально-виробничу студію. Тому що все ж таки це... Тобто ваші учні, виходить, учні вашої студії теж вже можуть їх показувати якісь мультики? У нас дуже багато, так. Але всі чомусь уїжджають у нас. Куди? За границу куда-то. Вот
что вот девочка уехала в Австралию, одна вот в Англию уехала. Так не відпускайте, ви контракт з ними якісь підписуєте. Щоб все, що вони дізналися в вашій студії, мають. Так, але діти у нас є такі, які учились з нами, приходили ще дуже маленькими, в школі, коли вони ще учились. А вже потім, ще учась в інституті, вони до сих пор приходили на студію. Тобто це така дружба навсегда. І ми до сих пор з всіми, навіть випускниками студії, хто вже там собственну кар'єру свою робить, ще щось, ми дуже дружимо. Дуже багато ми всяких проводили акції таких, щоб допомогти там анімації, тобто там придумували, як з ким би посотрудничати, що таке зробити, тобто це у нас просто один із методів такий, тому що в Україні, або на Україні, або як правильно сказати? В Україні, так. Тобто, так, в Україні. Анімація, вона така, раніше дуже там Київ-научфільм, це була така серйозна студія, класні мультики робили. Скільки українських мультиків, пам'ятаю, просто всі ці. От, і вони дуже були сильні. В период вот уже незалежности, анимацию очень занедбали, сделали из нее вообще непонятно что, как Лена говорит, Ну, якось кудись поділися все эти, аниматоры, чи як так сталося, як вы думаете? Нет, аниматоры есть, школа прекрасная, учился в Карпенко-Карова, это прекраснейшие преподаватели, прекраснейшие люди, Ну, я можу на прикладі дітей сказати, що діти, коли приходять, всі діти малюють, всім подобається, і анімація – це ж не тільки малювати, ліпити, це дуже різноманітна діяльність, що також подобається і нам дозволяє реалізовувати не педагогічну концепцію, тобто в нас не класична педагогіка, в нас така соціально-психологічний більш підхід. Але для дітей дуже важливо, щоб це мало відбиток у суспільстві. Але коли вони бачать там телезірок, акторів, але ніхто не говорить про режисерів. Тобто професія не має відповідного образу. Вони не бачать, де вони можуть реалізуватися. І коли дитина вже підростає і підліток починає замислюватися про професію, йому зі всіх боків кажуть, там, батьки, там, родичі, що це буде, як це тобі буде годувати. Що ти таке дитину будеш робити, це не професія, знайди собі хорошу роботу. Тобто, якщо кіно дуже ціниться, там, от актери, ще щось, то ви ж там в персонажах в анімації запам'ятаєте каких-то там, я не знаю, Мікі Мауса, Сімпсона. А хто їх створив? Ну, так, там, Діснея, знаєте, ну, а от каких-то режисерів анімаційних видних вы назвать не можете, там, или аниматоров уже, которые сами делают этот мультик. Это очень узкая специализация. И поэтому анимация — это все время такая падчерица кинематографа, то есть она его придумала, она его создала, то есть она как бы сам принцип. А теперь ей в статус спецэффектов загоняют. Ее говорят, что это некий спецэффект, и нам очень там обидно за это, потому что если вы посмотрите сейчас современные фильмы, которые делает Голливуд, это, на 80% это анимационные фильмы. Там, возьмите все их блокбастеры там большие, то есть там все сделано анимацией. Ну почему-то это называется кино, то есть там же просто жуть. У вас есть ревнощи, Я хочу сказать, что мы очень не любим кинематографистов, мы их практически ненавидим. То есть потому что дело в том, что в анимации есть еще такая проблема, как бы ее правильно описать, что она очень сложно в анимации сделать такой фильм, который будет так же влиять, как кино. Вот казалось бы, есть все возможности. Да, это такая несерьезно воспринимается, мабуть. Это для детей, что-то такое. Не только дитячі, потому что в нас в стране так. Це є така, це не серйозно, це дитяче, як колись доросла людина нещодавно сказала, так я думала, що діти роблять анімацію, що це взагалі не професія, це так розважальна історія. Але в анімації, як у сприйнятті, коли глядач приходить на ігровий фільм, він може ідентифікуватись з персонажем, з актором, і навіть якщо камера вам 20 секунд буде показувати крупний план героя, вам буде цікаво. Цікаво його роздивлятися. В анімації інший феномен. Ви можете відсторонитися. Ви не можете сказати, що я оця жовта людина Симпсон, і сказати, що це я. І оце відсторонене сприйняття анімації, воно спричиняє те, що з точки зору емоційності, ви десь фільми
можна на пальцях перерахувати, які вас доводять до таких ж емоцій. Там, як то, я думаю, просто мало хто здатний мислити такими образами, анімаційними. Тобто ми ж не бачимо так в цих персонажах реальну людину, як в фільмі. Просто сложно передати. Ви розумієте, що в фільмі, якщо ви покажете там крупний план актера, какого-то хорошого, тобто і підтримуєте його 5 секунд, його лицо може сказати все, що угодно. Да? А крупний план Сімпсона, я не знаю, или кого-то, картинка, она вам мало что скажет. То есть такого плана вы просто не выдержите. Их нету в анимации, таких планов. Ей очень сложно психологически, то есть кино все равно будет ее побеждать. И поэтому анимация все время стремится к тому, чтобы создать эти такие фильмы, которые будут точно так же, как кино, большое, самое сильное, самые сильные чувства и эмоции у вас вызывают. В анимации кино не варто конкурувати на каких-то рівних точках, впливу. Якось абсолютно різні методи, То, чому нас учили в інституті, що анімація не повинна преследувати методи, которыми здійсняється кінематограф. Очевидно, що вони інші. Не можете зняти просто там якийсь серіал, як зараз там роблять анімацію, там ходять актери, розмовляють, тому що це вже не зовсім анімація. Анімація, вона в другому. Тобто, коли ви можете через звук, цвіт, якісь лінії передати більше. Ритм какой-то там статики, динамики, то есть выделить что-то главное и передать эти эмоции. То есть это отдельный вид искусства. Но он почему-то причислен, я же говорю, к кинематографу, и нам все время приходится конкурировать, с кино, В конкурсных программах ставлять поруч с кино. Бывает и такое, То есть есть кинофестивали, есть чисто анимационные фестивали, которые мало кто знает, потому что все в основном фестивали, это там Канны, там, я не знаю, Оскар, они только фильмы, но на них есть эти маленькие отделения анимационные, которые тоже мы там радуемся, мы знаем там своих героев, которые там победили. Но с другого боку, анимация, при том, что она такого эмоционального впливу не спричиняет, если вы подивитесь там двухчасовую программу анимации, навіть короткого метру, і таку ж рівноцінну кіно, то анімація – це таке дуже концентроване враження. Це боротьба ідей, які вас породжують там щось інше. І тому зараз йде оця боротьба концентрованих, влучних ідей, які потім спричиняють і мають такий більш відсрочений ефект, після ефекту. Я би сказав навіть так, що это главное основополагающее, то есть анимация. Пусть говорят, что кино там оно главнее, оно больше там эмоций вызывает. Но поймите, у нас куча детей, тут растет на Украине, или в Украине. Растет. Растет. И они хотят смотреть мультики. То есть, если вы у любого ребенка спросите, что он хочет посмотреть, мультик или фильм, я уверен, что любой ребенок выберет мультик. Да, и где они, собственно говоря, эти мультики? Знаете, богато на ведь дорослых, я думаю, выбирать мультик. Он кажется безопасный такой, но в нем можно дать кучу. Я буквально сегодня подивилася фильм, можливо, вы навіть бачили, «Конгресс» называется. Півфільма фільм, а півфільма анімація. Якось дуже там, можливо, дуже актуально і для вас буде подивитися. Там про вигаданий так світ в майбутнього, що колись всі актори кінематографу стануть образами, тобто їх оцифрують і потім просто будуть малювати. Тобто так оцифрують всі емоції і будуть просто ними користуватися як образом. А потім врешті там все це доходить до того, що світ стає анімаційним. Дуже цікаво. Я не дитина, але на мене оця анімаційна частина фільму вплинула надзвичайно. Тобто там все намальоване, і там реальні персонажі, яких я просто щойно побачила в фільмі, кінематографічним мовою фільму. І вони намальовані, не меншу абсолютно емоційність мене викликали, ніж це були. Тут це дуже таку важливу можливо. Все-таки якось люди, наше сприйняття, якась свідомість до анімації достатньо непомітна. Сергій торкнувся цієї теми, що дитина вибере мультфільм. Це перше. І по-друге, анімація, як на мене, якщо все ж таки в дискурсі порівняння з кіно, вона більш стратегічний продукт. Тому що той глядач, який виростає на певних мультфільмах, він потім буде глядачем того кінематографу, про який ми мріємо.
І якщо фільм, він спричиняє там, це ціла бурхлива подія, це такий соціальний ефект, ну, ті фільми, які ми зараз спостерігаємо в Україні, то анімація, вона такий підготовчий, може, має ефект, який вирощує того глядача. Ні, ну, це фундамент, да, на якому вот основується, да, то дитина, кіно, врешті, да. Першим, що бачить, це мультик. Да, ну, мультик обов'язково. Тобто, і да, я думаю, дуже важливо, мабуть, що все-таки за мультики буде дивитися малесенька дитина. Це така зброя. Так, ну, безумовно. Ще, до речі, дуже небезпечна очень... реклама. От, ну, тому що дитина у нас реагує очень на рекламу, манер, як на... Да, ну, так, подождіть, реклама зараз теж, там всі ці... как вот заставки там громадского, да, все, да? Все намагается или сделать какие-то, да, вот яскравым. Это быстро-быстро, как анимация, которая успевает все объяснить, mm-hmm. там, за 30-секундный ролик, да, потому да, что да, кино, да. Вы там долго, я же говорю, можете смотреть один план одного mm-hmm. человека, да, а анимация, так как вы, она очень трудоемка, да, в изготовлении, да, то фильмы бывают маленькие, бывают фильмы 3 минуты, 1 минутка, минута, да, да, то есть, и в которые вам целую mm-hmm. идею-то успевают рассказать, mm-hmm. да, то есть, очень большую, очень глобальную, еще что-то такое. И анимация — это фундамент, да, на котором все растет, потому что есть фильмы, там, допустим, вот как сейчас Украина снимает фильмы, да, то есть, и мне кажется, да, то есть моя такая идея, что эти фильмы, они пытаются что-то исправить, да, ну, ну то есть, так, потому ну. что у людей не заложено фундамента, и там снимают какой-нибудь, ну, вот такой вот брутальный фильм, там, какой-нибудь, где все вот страшно, где все mm-hmm. вот плохо, да, то есть вы такие мультики видели? Которые вот такие социальные проблемы берут. Вот, там, ну, вот, мабуть, Слабошпицкий снял «Племя», там, про, ну, то есть странно было увидеть такой мультик, да? То есть его, ну, скорее всего, сказали бы, что это ужасно. Как это, вы что, вот мультик детям, и вы про это, да? То есть вы что, хотите рассказать там про то? Вот. И это как бы исправление, да, то есть когда вот в сущности вся вот эта вот политика, она неправильная, потому что хотят все этими фильмами исправить, да, то есть рассказать, mm-hmm. да, а не выстроив вот этого фундамента, да, с которого mm-hmm. можно... Но то есть иногда легче, подожди, иногда легче этот дом, да, построить наново, да. То есть у нас же нету, вот вы знаете, там садок вишневый, беля хаты, там круче... Где этот мультик? Я его не видел, да. Зробите. То есть это, да, это начало-начало, да, давайте мы с этого отталкиваемся. Украинские каски. Да. Так, то есть то, с чего можно просто начать все делать. Ну, да? Та ідея, з якою дитина тут знайомиться образ, з кінематографом. І я можу додати до Сергія, ми, ну, оскільки я там залишаюсь однією, ну, там, ногою в психології і ну, в науково-дослідній частині з лабораторією масової комунікації mm-hmm. та медіаосвіти, то ми робили два таке, ну, срізово просте дослідження. Це телеменю дітей, ну, навіть не теле, а анімаційне меню. Так от я скажу, що на 2008 рік діти, по-перше, дошкільного віку, mm-hmm. вони дивилися анімаційні серіали. І більшість з них – це американські, англомовні і так далі. Це було майже 80%. І це не тому, що вони прям хочуть тільки це робити. Тому що, мабуть, не тому, було що вибору. Нема іншого. Немає так. нічого іншого. А вже 2012 рік – це вже на 80%. Mm-hmm. Це менше, тому що 45% – це російськомовні серіали. Ага. І питання не в тому, що діти не хочуть дивитись на наші серіали. Навіть якщо ви дуже-дуже захочете, ви не знайдете. А серіал – це вже новий формат. І його не потрібно бути один, на який ми будемо. Ми ж не можемо його безкінечно дивитися. Їх потрібно бути багато. У нас є в Україні ресурс, ну, от ресурс людський, ну, щоб таке виробляти? Ще поки є. Да? Тобто, ще є школа, да? Вона нікуди не ділась. Тобто, прекрасні педагоги, які навчать. Да? Тобто, вот эта вот прелесть немає української анімації. Да? Нету індустрії і, звісно, нету денег. Да? Тобто, як нам, хоча зроблені закони там правильні, що... анимация финансируется 100%, да, uh-huh. то есть когда нам не надо вторую половину бюджета искать, но ее критически мало, потому что ее должно быть намного больше, да, потому что для государства это стратегически важная вещь, да, то есть она делается очень долго, вот еще проблема какая, да, если да, кино точно. Делается за год фильм, да, полнометражный, да, то анимация, вот мы делали наш фильм, мы смогли сделать там 15 минут, да, нашего фильма за год, да, и естественно, что с этими 15 минутами делать? Ну, а если бы было, например,
наприклад, більше людей працювало над цим фільмом. Так, безперечно. Безперечно, було. Так, було б швидше. Було б швидше. Ну, звісно, ну, тоді б треба було не один курс водити Карпенка-Карова, аніматора, а кілька там. Ну, да. І не робити вже тільки режисерів анімаційного фільму, а зробити просто аніматорів, да? Тобто там людей, які мультимедіа просто технологіями. Зараз же дуже куча різних програм є, які треба ізучати, які треба розуміти. Школа трошечки застаріла, мабуть. Ну, я зустрічалася от буквально кілька років тому з аніматорами, які от Карпенка-Карова вчаться. Ну, такі, не знаю, посередній досить рівень, якби вони мультики так якось роблять. Ну, чи це їхнє зацікавлення? Ні, це, вони роблять добре, це... вони ж вчаться на режисуру, їм головне розказувати історії. Да? Ага. Тобто для них повинні бути художники, да? Для них повинні бути аніматори, для них бути технічні спеціалісти, які сядуть там в 3D Max і зроблять цих 3D-об'єктів, тому що це математика. Захотів зробити мультик, так, і має сам обрати собі світ. Вони дуже швидко розуміють, що в цій країні вони не реалізовані, і єдиний їх шанс робити мультфільм на колінці. Це дійсно так. Або йти до когось аніматором, йти на великі студії, або орієнтуватися, емігрувати і піти там, не знаю, на Дісней, де ти рано чи пізно реалізуєшся. Тобто там дуже зрозумілий шлях. Ти не реалізуєшся на Дісней, да? Тому що ти не зробиш там, ну, от свого якогось повнометражного фільму, тільки там одиночки, да, пробиваються, щось робити. Тому що це дуже складно, це ціла індустрія, яка у них працює. І Голлівуд, і Японія, да, роблять повнометражні фільми, ну там от якісь рідко бувають німецькі повнометражні разные фильмы, да. То есть у нас, если вы заметите, у нас вообще такого формата украинского, да, нету полнометражный анимационный фильм. То есть все о нем мечтают. Хотя, так. Я не бачила ще його, но я бачила, ну, була на презентації цій. Ми подивимось, дуже чекаємо. Мені теж, ну, я бачила деякі кадри. Не знаю, якби не буду поки що нічого судити. Так, ну, просто вийшов, це історія, коли 10 років це робиться. Так, і це, ну, власне, знову ж таки стратегія. Жоден інвестор зараз мені не готовий. Мені здається, воно давно стало неактуальним, якщо це все 10 років робить. Ну, якби... А когда-то у нас був Давид Янич, да, который делал «Остров сокровищ». Да? Ну, я говорю фільм, да, который на весь Советский Союз. Да, это был фільм, который делала Украина полнометражные фильмы. Там Алиса в «Зазеркалье», да, называется. Да, да. Это тоже делало здесь, на Киев-научфильме. Да. То есть это фильмы, сериалы, да, они поделены условно по серии, но если вы их слепите, это будет хороший полнометражный фильм. С точки зору насыщенности медиапростору, это проста математика. Это кількість экранного часу. И в нашем випадку это кількість экранного часу, зробленого в нас для нашої аудиторії. Так ось, також ми робили порівняння з моменту, як Україна стала незалежною. В нас кількість екранних хвилин, яких вироблялись, вона знизилась до там 3% від того, що вироблялося до того. Вона не збільшилась. А якщо порівнювати, з чим ми конкуруємо, то це майже в нас нема свого медійного продукту. І скільки б ми не казали дітям, давай подивимось з тобою старі мультфільми україномовні, там «Петрик П'яточкін». Ну, дуже гарно, але будь-яка дитина, звикша до нового формату, вона скаже, я хочу наступну серію. И хочу 5 сезонов. Хочу еще, да. Да, и да. Хочу 5 сезонов. Ну, где наши 5 это сезонов? Это очень трудоемкая профессия. Да? То есть, чтобы, ну, вот, может, зрители там не знают, да? Я же говорю, чтобы там создать секунду мультика, да, надо нарисовать там 24 рисунка. Да? Вот это просто по времени. Да? То есть это физический труд простой. Да? То есть никакой вот то, что рассказывают, что компьютеры там сами делают, они ничего не делают. Вы все равно даже в компьютере 24 раза этого 3D-объекта передвинете ему ручки, ножки, може там чуть менше. Ну, навіть якщо комп'ютер економить вам час в одному, там, в самій анімації, то підготовчий період, щоб створити оцього 3D-персонажа, щоб в нього там рука була рукою, діставала до голови. То ви не просто, як в фільмі, знаходите локації, ставите акторів і знімаєте. Ви ж ці всі локації мусите ручками зробити. Це створити, так. Все це придумується. І тому це дуже складно. І тому обов'язково, я ж говорю, що повинна бути, як це, як... Анимация – это такая высшая форма, да, еще искусства, да, то есть, и она очень дорогая, да, то есть, на самом деле, слава богу, что она в Украине еще существует, да, потому что это очень все дорого стоит, да, то есть, это крутейшее, вы же понимаете, что там компьютеры придумали, им пользуется Голливуд, они делают вот этих там 3D-специфических монстров каких-то, которые там бегают, или трансформеров каких-то, и это супермашины, это лучшие машины в мире, которые вычисляют этих, чтобы они выглядели реально, двигались реально и делали. Ну да,
слушать. Вот. И поэтому, то есть как вот джаз, это музыка толстых, да, то анимация, это тоже, она требует очень большого подхода к себе. То есть если я сейчас начал делать фильм, да, анимационный, полнометражный, mm-hmm. вот даже при том, что там достаточно специалистов я для себя нашел, да, все равно бы я его делал лет 5. Да? И когда я хочу вообще сделать, я должен вообще понимать, что через 5 лет будет. То есть я должен взять хотя бы хорошую идею. Я ж кажу, для того, чтобы фильм, чтобы не изменилось. Так я могу, как киношник, я могу рефлексировать. Вот, допустим, я могу сделать сейчас кино про Майдан, да, потому что меня это впечатлило, еще что-то такое. Да? А мультик, если я начну делать, то, может, через 5 лет, да, ну, Майдан уже не будет актуален. Или будет другая какая-то вещь, да, или я неправильно подойду к этой проблеме. Або це дуже складні засоби, художні засоби. Є такий, ну, Ізраїль, наприклад, став тією країною, яка ввела той жанр, доку-анімація, це як унікальний такий жанр. Але це настільки високохудожньо, це настільки рівень засобів художніх інше, да, і це також потребує багато достатньо часу. І, ну, оця така стратегія, вона... По-перше, в мене свій бар'єр буде, якщо в перспективі 5 років я збираюся зробити мультфільм, то я сам можу, мені може наскучити, уявляється, з одним героєм. Це я 5 років буду з одним ним. Рівня, і тому відсіювання ідеї йде так колосальне. Тобто анімація ще це те мистецтво, яке дуже відбирає ідеї і дуже їх концентрує на собі. Як полігон для пошуку нових ідей взагалі в кінематографі. Да? Тобто, якщо вот там арт-хаус, там кіно короткометражне, студентське, воно вважається, що воно іще нові ідеї, нові пути розвитку кінематографа, да? То анімація, да, вона, так як вона зараз вот існує, крім, я ж говорю, вот комерційна велика анімація, вот цих шикарних фільмів, да? Тобто вона вся зайнята пошуком вот цих вот творчих ідей, куди далі шагне кіно, нових различных форм, новых, ну, вот, каких-то направлений. Да, анимации, да. Треба набагато потому что я, допустим, любой режиссер, снимающий игровое кино или там документальное кино, он, снимая короткометражный фильм, сразу же мечтает, если у него есть успех, он мечтает снять полнометражный фильм. Да? И это такая... Значит, так. А аниматор – это человек, снявший короткометражный фильм, и дальше всю жизнь снимающий короткометражные фильмы. Да? Вот. А формат поменялся. То есть киноиндустрия сейчас стоит только на полнометре. То есть в кинотеатр ваш фильм, то есть или если вы его в какой-то сборник там надо альманах, его определить, альманах, еще что-то такое. Альманах. Да. То есть вы не можете ее окупить, да, то есть поэтому надо, наверное, вкладывать или в сериалы, да, или в большие, но телевидение не хочет ждать, но да, для допустим, альманаху, для сериалов. Мы знову, в нас есть новая перешкода, в нас невихований глядач на альманахи. Де цей глядач? Він вирос вже на інших історіях. Він вирос на яких... Він дивиться фільми, він знає, що буде подовження. Навіть великих. Да, там, «Пірати Карибського моря» раз, «Пірати Карибського моря» два. Як приборкати дракона раз, і тут та, виходить так. Серіал, виходить «Як приборкати дракона 2», ну, і цю ідею можна... Грає, там, так, взагалі, так, так, так. Бо це взагалі для нас речі, з якими ми не можемо конкурувати. Да, ми можемо трохи конкурувати, мабуть, що в серіальній продукції, в телевізійній. Угу. Я думаю, ну, я так гадаю, що це буде розвиватися в Україні. Це один зі шляхів, ну, такий, як це, коли кількість переросте в якість. І тут потрібно підтримувати будь-яку, як на мене, ініціативу, і не казати, що наші роблять, ну, не знамо що, тому що кількість рано чи пізно переросте в якість, і таку ініціативу неможливо кудись діти, бо нас просто не вистачає хвилин екранного часу. Ну, треба робити більше. Тобто, моє мнення, що повинна бути... отдельная государственная как бы поддержка анимации, да, то есть чтобы это не зависело ни от чего, да, то потому что на этом, я же говорю, растет молодое поколение, да, то есть которое будет смотреть, да, потому что то еще поколение, которое уже выросло, там, поколение наших отцов, да, то есть его можно вот таким вот фильмом показать ему, да, то есть как там племя, да, то есть вот, собственно, исправить его как-то, чтобы человек задумался, да. А анимация не способна, она способна только создавать вот эти вот фундаменты, да, то есть закладывая в, еще в детстве, да, то есть где есть добро, где есть зло, да, чего ты не основа сделаешь, да, так. И потом, да, то есть уже помогать, то есть и когда человек уже образованный, да, то есть, наверное,
он сможет, как вы говорите, и взрослый смотреть мультик, и не говорить, что это все для детей, это все такое там сюси-пуси, да? Вот. Я регулярно дивлюсь. Ну, есть очень серьезная анимация, ту анимацию, которую показывают на фестивалях, эти фильмы, поверьте, они заставляют думать обо всем, чем угодно, да? Только не о дітях, да. І не відпускають взагалі. Ну, тобто вони такі незабутні враження. Це завжди якісь, да, некі метафори, да, які допомагають вот очень ёмко вот этот короткий формат. Я навіть нещодавно бачила, ну, мультфільм, ну там дивна така була техніка. Я просто, ну, не дуже в цих всіх, можливо, зараз помилюсь. Там, от, значить, якийсь документальний такий мультфільм, якщо так можна сказати, про революцію в Іраку. Ну, тобто, здавалося, мультик про революцію в Іраку, як там, значить, спершу, да, там ці мусульманські, значить, прийшли, пішли, одяг жінки зняли, одягли. А, ну, тобто, про все це. Да, була в програмі студентській на кінофестивалі «Молодість». Господи. Это такая замечательная женщина, Сита поет блюз, она делала. Да. Это ее второй мультик. Ага. Ну, я просто забыл. Не знаю, так Нина, я не запомнила на эти призвища. Она когда-то, да, то есть это был открытый проект. Она первый, вот Сита, она сделала полнометражный фильм, сама, пользуясь, да, открытым, ага, там программным обеспечением, то есть находя картинки в Гугле, там, да, еще. Так, там и все это выложила все. Да. А вот это ее второй фильм, который уже вот она на том успехе сделала. Этот фильм прогремел, да, в свое время, да, то есть вот Сита поет блюз, он очень много рассказал, показал, что вот можно, оказывается. Это еще в том, я говорю, что все стало доступнее, кино стало доступнее, столько экранов, столько цифровых девайсов, да, и анимацию, вот сейчас мы на студии, когда мы показываем, мы говорим, что ее может делать даже ребенок, да, то есть с одной стороны, конечно, мы как бы ее дискредитируем, потому что анимация, это же дорого, да, как это так, вот. Но с другой стороны, действительно, то есть вы сейчас на смартфоне можете вот этой там ручкой рисовать цифровой, да, то есть и все делать. Ну, проще всего вот блокнотик, да, если вы его можете снять, так, у вас уже хочу, будет, да, маленький мультик. Давайте, да, тоді, да, мы уже так заговорилися. Подивимося, якщо готовий сюжет, якщо підготували нам для перегляду. І там якраз ви трошечки про це розповідаєте, як, власне, створюється анімація. Вчора був наш показ першого анімаційного фільму, який зняти повноцінно в стерео. І ми представимо свій досвід, як ми і його знімали, і останні наші експерименти, де ми намагаємось міксувати кінозйомки стерео і анімаційні зйомки. Зараз такий час, що, ну, кіно стало, ну, для всіх майже, ну, можна взяти там телефон і знімати. Да? Тобто, і, ну, на великий рахунок, да, будь-хто може цим займатися. І оці експерименти, да, ну, які можна робити зараз із анімацією, з кіно, да, вони дуже цікаві. Собственно говоря, видите, сделано так, чтобы наше изображение, оно было объемным, да. Но результат должен быть примерно такой, да. Для помощи детям, а также тем, кто слабо понимает в анимации, да, мы можем, видите, убрать шарик и положить его на место, да. То есть это такая стоп-моушен анимация, чтобы мы не сильно ошибались. Мы можем в полупрозрачности видеть свой предыдущий кадр, чтобы знать, что, собственно говоря, происходит. И пока у нас все происходит природа, как в кино. То есть если бы там шарик кто-то подкинул, да, то есть он бы там где-то как-то у нас подлетел. Я думаю, що найголовніше – це показати цінність часу, тому що все одно витрачається час на зйомки. В кіно це набагато швидше протікає процес, а в анімації навпаки, ну, кожна хвилина вона може бути одним кадром, може бути один день одним кадром. Тому час дуже важливий. Не знаю, я вот сижу дома все время, леплю и сам не знаю зачем.
Так, ми повернулися в студію, подивилися сюжет про те, як ви розповідали на практичному воркшопі, як все-таки створюється анімація. Не знаю, мені насправді здалося, що той мультик, який ми зробили там за хвилин 10-15, що це неймовірно просто. Я так подумала, так прийду додому, зроблю собі ще такий. Ну от, і власне, ну, чи це справді просто? Як? Ну, якщо ви хочете просто, от, як у нас Лена Касайна говорить, що є анімація, є шевеленка, да? То може от шевеленку ви знімете, тому що ви будете щось правильно двигати. Да? А, ну, а для того, щоб зняти анімацію, треба достатньо багато вчитися. Да? Угу. Тобто цілі там книги, да, талмуды написаны по тому, как чтоб, то есть это физика, да, то есть это основные правила жизни какие-то, там вот возьмите там 9 правил анимации Диснея, да, то есть они вам, да, просто читала, в жизни читала, могут помочь, да, да, потому что вы вдруг понимаете какие-то вещи, на которые вы никогда не обращали внимания, да, и это такое, вот как Рита там говорила, да, что это остановка во времени, это то, что в нас вот этот век не хватает, да, то есть очень сильно, когда ты сам занимаешься анимацией, страшно, да, что когда нету времени остановиться, то есть мы бежим все время, да, мы все время, у нас не хватает времени, и мы не замечаем там вещей, mm-hmm. когда там закат, рассвет, да, то есть когда надо просто остановиться и подождать это время, да, чтобы наполниться вот этой идеей, да, того, той красоты, которая есть. Я не помню, вот я заходил сюда, я не помню, какие деревья росли перед входом, да. То есть я не знаю, вы тоже ходите? Да. То есть какие они там? Голи, мабуть, уже. То есть сотни вещей, которые мы не знаем. А в анимации вы все это понимаете, да? То есть потому что она потеряна, этот процесс во времени, да? И вы все это создаете, то есть вот, когда я первый раз... Для мене анимация – це історія Ейнштейна. Це коли простір перетворюється на час. Тому що в кадрі вас ніхто не рухається. І ви постійно маєте справу тільки з одним кадром, де воно так, а потім це раз і секунда, там, або дві секунди. І іноді по-різному сприймаєш. Ти думаєш, о, це ціла секунда, або, боже, це тільки секунда, що ж тут робити ще? Так, давайте тоді, ми можемо довго говорити тільки про анімацію, ще хочеться зачепити тему стерео. Ну, просто в воркшопі, да, так, там більше говорили про стерео, 3D. Розкажіть трошечки в двох словах, що таке стерео взагалі? Якби, от так. Ну, я не знаю, може, не коректне питання, але, ну, глядачі теж, мабуть, не знають. Стереоанімація, що це? Сложно, да, но ми якраз, щоб достичь какого-то прогресса с анимацией, вот этой вот, казалось бы, такой всем нужной, да, и, тем не менее, всеми отвергаемой, да, то есть на всех уровнях, да, вот, то есть чуть-чуть ее поддерживаемые, да, то есть мы решили еще больше привлечь к ней внимание, да, то есть сделать некую такую событие, да, то есть из этого маленького анимационного мультика, потому что мы понимали, что большой мультик мы не сможем сделать, и чтобы привлечь больше внимания к нему, да, то есть мы взяли вот эту вот стереотехнику, когда вы смотрите в очках, да, то есть сейчас это уже стал стандарт, допустим, для фильма, для кинематографа, и это не случайно, то есть это все по коммерческим соображениям, там кинотеатров происходит, потому что на самом деле хорошее стерео вы увидите только на огромном экране, на большом, да. То есть чем он больше, тем вот этот вот эффект погружения вашего, да. Не тільки здивувати, це історія того, що коли у вас вдома є вже там повноцінна історія, де ви можете дивитись кіно, там можна і домашню плазму повісити, і екран, ви не розумієте, навіщо йти до кінотеатру. І стерео, як новий формат, це ще один засіб зберегти ці кінотеатри, може звести їх в інший статус спеціальної події, видовища такого. Ну, колись, мабуть, і вдома можна буде дивитися. Так, зараз можна вдома дивитися. І все, ну, не той ефект, звісно, на такій плазмі, ніж на... Ні, ну, ми говоримо про ефект просто кінотеатра, да? Тобто, коли ви в залі сидите, а для чого, якщо зараз вдома можна, собственно говоря, поставити проєктор і на стіну себе спроєцировати огромне кіно. Да? І нам здавалося, це дуже там приверне увагу, там, як і глядача, так і інших кіновиробників, що і взагалі, що Україна здатна це зробити. Ну, як приверне? Не только в этом, то есть это еще следование тому, что мы все время должны на гребне оставаться, да, то есть последних технологий, которые только существуют вот в мире, да, то есть на самом деле мы делали вот фильм, включая, мы изучали все, что делают там последние наработки, которые есть мировые, да, в том, что, то есть какие-то книжки там читали, потому что мир тоже только изучает стереокино, да, казалось бы, ну, вот говорят, что оно там родилось раньше намного, чем вообще анимация, кино, еще что-то, потому что вот это, ну,
стерео как бы видение ваше, да, его открыли еще раньше, чем ще все. Раніше. Да, да. То есть чем оно ще раніше. Це ж фотографи, навіть не фотографи, це людина, яка винайшла багато чого, в тому числі і телеграф. А, оця штука з дзеркалами, да, так? Да, з дзеркалами, так. Розглядачі, мабуть, не все зрозуміють, тому що це... Говорят, а, да, так, так. Да, говорят, що воно там когда-то умирало, замирало. Mm-hmm. На самом деле, стереокіно, воно ніколи не умирало. Оно просто все время експеримент. Это чисто, вот какая анимация, это сплошной эксперимент. Да? Mm-hmm. То есть, потому что стереокіно – это природная штука вообще для человека. Вот многие же там говорят, оно вредно для здоровья, там, а, там... Ну, там, у мене справді болять очі. Ну, інколи, я может, не знаю. Технологии не совсем совершенны, да? Я ж не говорю ничего. То есть оно же развивается. То есть мы ну, все я время... коротко скажу, що вся історія стереокіно – це історія, щоб вам стало комфортніше, угу. Да? Тому що це не досить зручні там, системи показу. Там була навіть історія, коли фіксували глядача, щоб він не, угу. Ну, під час сеансу... Ну, тобто ти маєш лише отак дивитися. Так, тільки прямо. Це перша історія. А друга історія, що це все пошук і оптимізація, щоб воно стало дешевше. Тому що це дуже коштовна, знову ж таки, технологія. І нам здалося, що і взагалі той художній стиль, який ми обрали для фільму, нам здалося, що він краще так, буде давайте, в стерео. Щоб ми з'ясували взагалі, про який фільм ми говоримо, ми досі не сказали так. Що... Дівчинка з риб'ячим хвостом. Так, Сергій Мельниченко, Олена Голубєва, автори мультфільму «Дівчинка з риб'ячим хвостом». Якщо можна от за хвилинку, там, чи за скільки будете готові, показати трейлер мультфільму, щоб хоча б хто взагалі не бачив, уявили собі, як це виглядає. Ну, звісно, ми зараз не подивимося в стерео, але хоча б якось. Якщо готові, трейлер мультфільму, будь ласка. Це був трейлер мультфільму «Дівчинка з риб'ячим хвостом», і ось у нас в гостях автори цього мультфільму. Так, значить, мультик взагалі задумувався і знімався як стерео. Так під стерео, під окуляри, під от... І якби ви хотіли, власне, ви сказали, справити враження, так, якось привернути увагу саме цією... Ну, методом, не только технологию, я же говорю, что я, вот, как бы, это первый в Украине мультик в стерео. Нет, может, были еще какие-то, вот, я же говорю, но официально, да, то есть тот, который поддержан государством, да. То есть мы выиграли питчинг, да, то есть Держкино, да, то есть именно, и очень заявляли, да, нет, 100-відсотково, да. Анимация 100-відсотково. Мы именно заявляли стереотехнологию, проводили его защиту уже в стерео, да, вот. И это не только, я же говорю, что за этим будущее кино, да, то есть, потому что, вот Лена говорит, что это можно там рассказывать, что это модный эффект, это еще для того, чтобы там что-то у вас там... Но человеку не случайно дано два глаза, да, и не случайно вот это вот стереоизображение, то есть вы можете ощущать объем, да. То есть вы просто посмотрите там на телевизор или на компьютер, он тоже сделан у вас так. Объективы там называются, рыбий глаз, там, да, то есть да, там да. Полтинник, это портретник, да, то есть, и там, то есть когда что-то не так, уже никого. То есть все кино, оно создано по принципу человеческого глаза, да. Ну там еще киноглаз, да, то есть это замечательно. Так вот, киноглаза вообще должно быть два, да. То есть для правильного кино, да. То есть за этим будущее, просто технологии, они вырастут к этому. Я же говорю, оно изучается... Украина готова до цього. От, естественно, так? Україна це дуже... Тобто вас підтримали, вас зрозуміли, так? Да, теж да. Сказали, так, справді це актуально і вперед. Це актуально, це треба робити. Ну, хтось критично до цього відноситься, да? Хтось відноситься до цього як спецефекту, да? Ну, повірте, то есть, те, що є дискусія навколо цього питання, це вже дуже гарно, тому що, ну, якщо ми маємо з приводу чого дискутувати, це вже розвиток. Тому що, ви знаєте, що будь-який
яка там будь-який винахід, він має там прихильників, має людей, які його зневажають і кажуть, ні-ні-ні, потрібно жити mm-hmm. по-старому. І це один з пошуків того кінематографічного шляху, як да, мені здається, який шукає вся Україна. Він прийде, як не хотів, ви розумієте, я бачив старе кіно німое, чорно-біле, воно прекрасно, да, то есть, но пришел звук, его долго не принимали, вспомните. Там кричали, да, что так, это все так. ужасно, там, но он пришел и остался. Да. И теперь как як это? Если колер, у вас будет кино без звука колер, или без цвета? Да, у меня вот дети, они спрашивают, да, почему? А когда они первый раз там увидели какие-то нецветные фильмы, они не могли врубиться, что происходит на экране. Да. То есть они говорили, а где цвет? Почему не цветное? То 3D-вымер – это наступный этап, и так? Да, это обязательно придет. Просто, да, к этому вырвать. И вот мы как в этом эксперименте, мы на гребне этих технологий, потому что весь мир сейчас изучает эту эстетику стереокино, да, то есть все заботились, что это не только может там выгодный эффект, когда что-то в зал mm-hmm. вылетает, да, а что надо строить, оказывается, там пространство, якщо да, ми, этого фильма. Если мы кажем, что есть экранная мова, да, мова так, кинематографу, так, и яка насправді дуже молода, 100 років, ну, які ще мові 100 років, да, mm-hmm. то вона достатньо недосліджена, і це може якісь нових елементів цієї мови. Який, може, колір був технічною новинкою, як і звук, але на сьогодні вони стали повноцінними художніми засобами кіно. Так і будь-яка, а якщо ми пригадаємо, то кінематограф – це взагалі технічна новинка, і ніяке, ні творчість, і навіть да, не мова екрана. Коли люди говорять, що... там это просто спецэффект, это стерео, да, то вот у Лены есть замечательная фраза, да, что когда-то телеграф, да... А, ну, ця історія взагалі, що технічна новинка йде поруч зі зміною сприйняття людини. Угу. Вважається на сьогоднішній день, що тільки три технічні новинки зробили переворот в тому сенсі, що ми по-іншому стали сприймати світ. Перше – це фотографія. До фотографії людина не мала часового виміру. Ви не могли пригадати, які ви були в дитинстві. Фотографія це змінила. Змінила час. Да. Наступне – це телеграф, угу. який спростив комунікацію. Третє – це залізниця. Яка ага, змінила простір. Ми смотрели какой-то фильм, там кто-то путешествовал, он год ехал. Да. Рік. Але це має вплив на, ну якщо з точки зору там, сприйняття масової комунікації, взагалі сприйняття людини. Людина після цього безповоротно змінилася саме в сприйнятті себе в світі. Світ став маленький, тобто ви за дві години вже в Європі. Так. Ну, майже за півсуток ви на іншому боці земної кулі. У вас інший вимір часу, коли ви себе не тут і тепер сприймаєте, а ви можете подивитись фотографію і пригадати, які ви були так да, далі. Так, тому я ж говорю, що ті технічні новшества... І зараз на четвертий вимір цих технічних новинок претендують інтернет, і кінематограф, і кінематограф як мова, яка перетворить зовсім, взагалі змінить людей знов-таки. Да, були ж, да, там, ми кажемо про еволюцію людини, мабуть. І експерименти ж із телевіденням, да, ну все це дуже поки дорого, да, то есть неоправдано, да, то есть, і поки люди не хочуть. Да, то есть, як тільки придумають, як бачити це без очков, да, я думаю. Вот. Ну як ви думаєте, є ще шанси от, у вас, наприклад, на повнометражний стереомультфільм? Ну, мы очень тобто, щоб вас так само підтримували. Это вот вы как бы говорите о самом главном, потому что я верю, что тот фильм, который... Ну, я розумію, просто, що вот, своїми силами неможливо, мабуть, сейчас же идет большая робити. Дискуссия, да, о том, где украинский кинематограф, да, и почему его там люди не ходят угу. на него, да, то есть не смотрят эти фильмы, почему не можем там кассу собрать. Ну да, там говорят, кинотеатров мало еще, но все равно люди почему-то собирают кассу больше на каких-то американских фильмах. И моя святая уверенность, что первый фильм, который соберет всю вот Украину украинский вместе, фильм. Да, угу. да, и первый украинский фильм, который будут смотреть все, да, то есть это будет, как ни странно, анимационный фильм, да.
Прекрасно. Ага. На цій позитивній ноті давайте ми маємо закінчувати. Я сподіваюся, що так справді буде. От, бажаю успіхів в анімації, в стерео, в 3D, в усьому, що чим ви займаєтеся. Мені страшно подобається це. Я занурилася. Це, ну, як я вже казала Сергію, що хочу зробити мультик. Так, тому нагадую, що в нас в гостях були аніматори зі студії «Червоний собака» Олена Голубєва та Сергій Мельниченко.